Наруга над меморіалом. У Івано-Франківську невідомі пошкодили пам'ятну дошку командиру УПА Роману Шухевичу. Та не просто понівечили. Плита буквально вирвана і повалена на землю. Актом вандалізму обурені мешканці кажуть, що таке трапляється тут не вперше. То квіти викидають, я не один раз поправляю перевернуті квіти. То вже декілька разів повалений пам'ятник. Я дуже цим обурена, я не можу це ніяк перенести. Вже хотіла йти у мерію міста. Мені дуже боляче, що таке робиться в нашому місті. Про такий прикрий випадок представники патрульної поліції повідомили на оперативній нараді міського голови. Із відповідною заявою до правоохоронців звернувся працівник другої гімназії, яка розташована поруч. В мерії припускають, що пам'ятну дошку могли пошкодити автомобілем, адже зробити таке з плитою голими руками було б доволі важко. Так чи інакше, посадовці доручили встановити на вулиці Шухевичів камери відеонагляду і попросили патрульних знайти винних і покарати, до прикладу, громадськими роботами. У нас є виправні роботи в місті, у нас дуже багато де є робити. На полігоні там ще є місця нас сортувати сміття. До слова, на місці пам'ятної дошки Роману Шухевичу мають встановити пам'ятник командиру УПА. Відповідний конкурс ще у березні виграло подружжя скульпторів зі Львова. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.